Шостий день поспіль рятувальники розчищають руїни згорілого економічного коледжу, у якому в пожежі загинуло 12 людей. Ще четверо вважають зниклими безвісти. Зараз пошуково-рятувальні роботи уповільнилися через загрозу обвалу внутрішньої стіни. Аби пришвидшити роботи, її планують зруйнувати. Квартал навкруги повністю перекриють. Усередині готують майданчик для падіння стіни. Вимостили двір у 500 квадратних метрів спеціальною подушкою з піддонів та сіна. Нині слідчі розглядають три версії виникнення пожежі – несправність електромережі, порушення правил пожежної безпеки та умисний підпал. Керівнику коледжу оголосили підозру у службовому недбальстві, адже ні пожежної сигналізації, ні вогнегасників у потрібних місцях не було. За попередніми даними, зайнялося на третьому поверсі у кабінеті керівника економічного відділу. Тоді на заняттях було 200 студентів. Сигналізації, датчики чутливості до диму та температури. Оповіщення здійснювалось в ручному режимі шляхом натискання на застарілу сигналізацію типу «Ріву» біля місця вахтера на першому поверху.